Володимир неабияк радів, коли до фінансової скрути та банківських обмежень встиг забрати долари з депозиту. А що матрац не краще місце схованки, то вирішив покласти їх у індивідуальний банківський сейф. Учитывая сложный період, я ці деньги нікуди не хотів, ніякі депозити, ніякі покупки, просто щоб вижити. А вже за півроку його запросили до банку продовжити договір оренди скарбнички. Між іншим, запропонували перевірити її вміст. Володимир відкрив і очам не повірив. Вижу, що там тільки пакет з мятою, в якому хранились мої гроші. Я першою реакцією сказав, що це за цирк. Вона опустила очі. І говорить, визивайте міліцію. У банку чоловікові сказали, що він став шостою жертвою. У інших потерпілих у цьому відділенні так само зникли гроші з індивідуальних сейфів. Проходить якесь час, приходить ще один заявитель. У мене теж грошей немає. Потім вже міліція сама стала визивати людей. Перевірте, будь ласка, все ли у вас там в порядку. Скільки саме поцупили з сейфів, поки невідомо. Але зі слів потерпілих, мова йде про сотні тисяч євро та доларів. Що людей пограбували самі ж працівники банку, правоохоронці майже впевнені. Бо шухляди не зламані, а обережно відчинені ключами. І камери спостереження підозрілих осіб не зафіксували. Ми, як банк, как структура, которая обслуживает клиентов, дорожит клиентами, мы заинтересованы в том, чтобы установить причину, как это случилось, и, естественно, найти виновных. Та навіть якщо крадія знайдуть, навряд чи ошуканим повернуть гроші. Цей договір не є договором зберігання. Банк не несе жодної відповідальності за цілісність внутрішнього змісту цього сейфу, а лише відповідає за зовнішню недоторканність. За угодою банк не знає, що саме клієнт зберігає у сейфі, тому навряд чи віритимуть на слово потерпілого. Або це 1000 гривень, або це 100 000 доларів. От. І якщо міліція не встановить наявність даної суми в даному боксі, то в принципі в судовому порядку людина не зможе довести цього. Попри невтішні прогнози юристів, Володимир планує позиватися до фінустанови. Якщо так все закінчиться, як вони хочуть, то ми залишимося ні з чим. Тим часом обкрадене відділення банку продовжує надавати послуги оренди індивідуальних сейфів. Чи повернуть людям вкрадене, поки не говорять. Гарантій ми поки ніяких не даємо. Скажемо тільки так, ми заінтересовані в тому, щоб знайти винних. Орися Кантоністова, Андрій Голуб, програма «Вікна», СТБ.